Програма «Важливо про» триває в ефірі ТРК Чорноморської. В прямому ефірі ТРК Чорноморської ми переходимо до нашої наступної теми і представляємо наступного гостя. Це Валентин Краснопіоров, координатор соціального проєкту «Ефективне місто», а також координатор руху «Сильні громади». Вітаємо вас. Доброго. І сьогодні мова піде у нас про проєкт «Ефективне місто», який стартував цього літа, і завдання якого ми наразі будемо зараз з вами обговорювати. Я хочу ще зазначити, що цей проєкт «Ефективне місто», він впроваджується у східних областях України, але не тільки. Давайте тоді дізнаємося більше. Які завдання перед собою ставить ваша команда? Завдання – це показати ефективні приклади в Україні, які відбуваються в рішеннях місцевих проблем, міських проблем, і показати ці приклади громадськості, місцевому самоврядуванню на Сході, аби вже йшли тою дорогою, яка вже, в принципі, показана і якісною, особливо в питаннях. Нас турбують на сьогодні поки 4 питання. Ми робили дослідження весною, на початку літа цього року. Дуже людей турбують питання доріг, проблему сміття, його вивозу і перероблення, безпритульних тварин. Безпритульних тварин – це взагалі специфічна, ну, всюди в Україні є проблема, дуже ще більш глибока в Донецькій, Луганській області, тому що в основному проект буде працювати там, ще працює в певних громадах Полтавської, Дніпропетровської області. Але з втратою обласних центрів були втрачені комунальні підприємства, які займалися виловом і стерилізацією. І на сьогодні це така двостороння проблема. Зі сторони тварин, що вони, ну, там гинуть, їх ніхто ним практично не займається. Якщо займаються, то вбивають чи щось. А з іншої сторони, вони в стаї, в зграї, точніше, збиваються і кусають людей. Є велике збільшення кількості покусів людей. І також нас турбує актуальна і найперша така проблема, яка є, це небажання місцевого самоврядування або невміння місцевого самоврядування комунікувати з населенням, питати дійсно у нього, яку все ж таки політику проваджувати з ресурсів більше, з процесом децентралізації ресурсів більше. І наше завдання дійсно привести ті приклади, які допомагають і в процесі бюджетотворення, і в процесі прийняття рішень, вміння і бажання місцевого самоврядування і опитувати зацікавлені сторони, яких питання це торкається. Наприклад, що це стосується питання розвитку бізнес-середовища, то треба збирати бізнесменів, спілкуватися з ним, розмовляти, експертні так звані зібрання. Якщо ви не піднімали, яку проблему ви не піднімаєте, ви ж вирішуєте проблему або всієї громади, або певного кола, який на цьому знається. Ось, і треба на них звертати увагу. Міста, які можуть бути прикладами в такій ситуації, чи є вони в Україні? Є, і це дуже добре, що вони з'являються, і ці повноваження, які були з 2014 року надані місцевому самоврядуванню, в певних громадах вони розкриваються. Якщо ми говоримо про ефективність комунікації, яку Сусані про що говорили, це місто Тростянець Сумської області, де пан Бова, от буквально в неділю були вибори територіальної громади, отримав 86% підтримки. І, ну, там дуже серйозна була робота проведена з підтягування інвесторів і взагалі розвитку міста туристичної складової. Це Дрогобич, теж дуже такий. Там навіть рішення і місцеве самоврядування, і залучення людей відбувається з допомогою програм на системі Android і iOS. Тобто люди знають, спеціальні програми описані аплікаційного характеру, де люди прекрасно усвідомлюють, що відбувається. Ось. Що стосується сміття, дуже хороший приклад є в Вінницької області, де невеличка територіальна громада. Ми спеціально показуємо цей приклад, тому що коли ти кажеш, чому у ваших програмах розвитку міст не враховані потенційні прибутки міста, чому у вас тільки видатки, ось програм, які особливо стосуються твердих побутових відходів, вони розповідають, що це не рентабельно, неможливо зробляти. Це дуже дорогий бізнес. А можна ж з малого почати. І так зробили в місті Іллінці, вони купили прес і почали спросовувати пляшку ПЕТ. Вони розробили програму, яку спонукала людей до сортування сміття. А чому це вдалося? Тому що ті кошти, які акумулюються на сортування серед сміття, вони потім вкладаються в благоустрій. Люди бачать, що ці кошти йдуть, там вони, до речі, значно підтримують комунальне підприємство, яке займається вирощуванням квітів в теплицях, які потім висаджуються в місті. І це все частково за гроші у цієї пляшки ПЕТ. Яким чином буде відбуватися
відбувся цей процес передачі досвіду? Ми спочатку привозимо в різних формах. Ми друкуємося на національних ЗМІ, розповідаємо ці приклади, а безпосередньо там, на місцях, ми спочатку починаємо з публічних лекцій. Ми пояснюємо, куди запрошуємо і активну громаду, і зацікавлені сторони, і представники місцевого самоврядування. Дуже часто йдуть на зустріч. Ми дуже раді, тому що дуже важко йде процес у них адаптації в сьогоднішні умови. Вони раніше були ті монопольна група, партії регіонів, все. І ніхто то відчувається зацікавленість, чи чиниться спротив? Потрошечку. Спротив завжди чиниться, але в міст, яких місцеве самоврядування все більше усвідомлює потреби робити зміни і роботи з громадськістю тільки збільшує. Ця вертикаль, вона, в принципі, зруйнована. Вони вимушені шукати підтримки, а для того, щоб отримати підтримку, то це залежить від якості громади, їх тих запитів, які дає громада. Якщо вона просто погоджується на, коли бюджет розвитку роздається як соціальні гарантії, так, то це біда для громади. Ось, а якщо все ж таки вони хочуть чогось більшого, і ми так стимулюємо, аби хотіли більшого. Так от, ми проводимо ці публічні лекції, на яких ми створюємо клуби «Ефективне місто», в яких входять всі зацікавлені люди, які хочуть щось змінити, цю проблему в своєму місті. Будь-який громадянин може прийти? Будь-який громадянин, так, будь-який, який хоче вирішувати проблеми своїх міст, долучатися, цікавитися прикладами. Взагалі, ціль проєкту не тільки вирішити проблеми на місцях, така от певна гуманітарна місія, при якому ми збільшимо довіру до місцевого самоврядування, до устрою країни, що цей устрій може вирішувати проблему людини, аби знову-таки зменшити фактор використання з боку навіть Російської Федерації. Це ж гібридна війна відбувалася, і частина суспільства і повелась на цей дискурс, бо була значно невдоволена тим, що відбувалося, що робила монопольна група влади на сході України довгий час. Так от, а разом з тим, ще навчити людей бути певним суб'єктом, що громада це не тільки, що громада це справді певна спільна комунікація, взаємодія людей, які хочуть зробити кращим своє місто. І колективно вирішити питання, так, які є нагальними. Так, форма організації. Ми розуміємо, що треба не просто там створювати цих воїнів-одиначок, які там воюють з місцевими групами, а залучати місцеві групи впливу. Вони є, ми нікуди цього не... Але на принципах, на те, що ми хочемо вирішити проблему прозоро, ефективно, а не залучатися в якісь незрозумілі темні процеси. Разом з тим, вчити людей не просто голосувати з приводу, там, от у нас є проблеми, бо, на жаль, активність збільшилась після звільнення Донецької, Луганської області, тої частини, де ми працюємо, і взагалі по країні збільшилося і по півдню, по сходу, але дуже не вистачає оцього от якісного характеру, усвідомлення, розуміння, що да, рішення це ж і положення, і інструкції, і розподіл якісних ресурсів, і дуже багато всього, і воно не, треба розуміти, що вирішення проблеми, воно не береться там, от людина хороша, захотіла. Ні, людина може бути хороша, але вона не зрозуміє, як вирішити проблему. Це професіоналізм, його треба тільки збільшувати. І от цим проєктом ми і спонукаємо, мотивуємо місцеве самоврядування до збільшення професіоналізму, і збільшуємо професіоналізм самого громадського середовища, якого ми надаємо і певні інструменти, з допомогою яких вони можуть дійсно усвідомити, чи нормальна ця програма, чи якісна ця програма, чи як зміни робляться до програми, з ким комунікувати в процесі вирішення проблеми, де брати інформацію додатково, аби цю проблему вирішити. Я чому ви вирішили сфокусуватися саме на роботі цих регіонів, міст в цих регіонах, про які ви сказали, і за якими показниками ви вирішували, якому місту необхідна ця програма? Да, по-перше, ми працюємо по суті з кінця 14-го, початку 15-го року на сході країни. Спочатку ми займалися таким превентивною формою громадської активності. Це, по-перше, дослідження роботи місцевих депутатів, їхнього фінансового стану, народних депутатів, які впливають на цей регіон, і безпосередньо закупівель. Але це важлива, так звана вучдогерська функція, якщо говорити більш такою глобальною мовою. Тобто люди, які спостерігають за цим процесом, але це важливо, і ми продовжуємо цю функцію, але вона не спонукає до зміни безпосередньо середовища, в якому функціонує місцеве самоврядування, живуть люди. Треба прописувати самі так звані поняття інституційні зміни. Це процедури, положення, те, що, ну, до прикладу, от зараз, як ми піднімаємо, приходять гроші в місто, і
наприклад, виділяється 1 мільйон гривень на дорогу. І зараз в ручному режимі, що зменшує якість цього ремонту, в ручному режимі місцеве самоврядування починає думати з голови, хто впливає. Наприклад, голова міста найбільше впливає, або якась група депутатів. Так, все в залежності від місця до місця. І от вони, ми тут побудуємо, тут от голови свої беруть, де там більше підтримки отримуємо, де, можливо, коло себе дома побудуємо. А насправді, як має відбуватися? Має бути певна процедура, яка положення, яке визначає пріоритетність побудови. Наприклад, пріоритетність до економічних об'єктів, до шкіл, до дитячих садків. Далі, враховані принципи побудови доріг, інклюзивності, наприклад, принцип. Що таке принцип інклюзивності? Загальнодоступності, тобто яка проблема існує? Бордюри і неможливо, у нас люди з інвалідністю не просуваються містами. Чому? Тому що немає регламентованих речей. Наприклад, якщо ми переходимо до питання міської ради капітального ремонту або ремонту дороги, ми піддістаємо це положення прописане ось, і в яких написано з підходу інклюзивності, ми враховуємо, дійсно, має бути інклюзивність, має бути нормальні пандуси, нормальні з'їзди, все інше. Чого не враховано? Тобто, має бути прозоро обраний підрядник для того, щоб більш зараз централізовано видана система прозоро, але і там теж будемо треба прописувати етап прозорість починає з моменту консультації. Обов'язково на кожному процесі, коли виділяються кошти, має бути консультації з зацікавленими групами, з експертом, про що спочатку говорив, взагалі з громадою, де ви, як ви бачите цю дорогу. Звісно, останнє рішення за місцевим самоврядуванням, воно обране, ніхто його не хоче забрати. Разом з тим має бути загально взаємодія, аби збільшити тим самим. До речі, якщо влада місцеве самоврядування комунікує з громадою, вона знаходить активних людей, які завтра будуть частиною прийняття рішень на збільшу якості. Тому завтра ця людина піде в депутати і буде кращим депутатом, ніж той, який просидить там 20 років і нічого не робить. Як ми ідентифікували проблеми? Проблеми ідентифікували, ми робили дослідження на інформаційних площадках, це 100-150 людей від міста до міста, голосували у нас за... Просто ми такі опитування, ранжування робили. Ми просили вказати людину проблему, яка її турбує. Ось. І тому там і випало... І таким чином визначили оці основні проблеми, якими займаєтеся, обговоренням і їх рішенням за той період, поки працює команда «Ефективні міста», міста і, власне, впроваджуються ці всі рішення, про які ви говорите. Чи були винесені саме якісь вже ефективні інструменти і механізми, які дозволяють вирішувати певні проблеми міст? І якщо так, то які? Чи наразі просто люди ще ознайомлюються з самою програмою і ознайомлюються з самими проблемами і як їх потрібно вирішувати? Ну, до прикладу, щодо взаємодії комунікації, вводять електронні форми, по-перше, голосування, хто як голосує в місцевій раді, бо люди розуміли, вводяться трансляції засідання, вводяться системи обліку майна. Ось це дуже важлива річ, одна з основних, яка провідливає світло, не дає можливості корупціоногенного характеру. Яке майно? Як воно розпоряджається місцеве самоврядування своїм майном? Щодо тварин, на сьогодні вже, до прикладу, в Костянтинівці введено одне з рішень, будуть голосувати депутати щодо реєстру місцевих тварин. Ось, мають поставити на облік особливо питання щодо бездомних тварин. Мають зрозуміти, яка кількість нас цих безпритульних тварин бігає. Немає усвідомлення місцевого самоврядування, немає ні програм, не розуміє, що це треба робити. Ось, щодо доріг, то готується положення, про яке от тільки що говорив, і будемо ми його адвокатувати. Разом з тим, поки громада і досліджує, і просто робить рейди. Вона досліджує, де не працює світлофори, де немає пандусів нормальних, де розмітки немає. Зараз буду, я вже не кажучи про те, що яма і опукла, наприклад, ямочний ремонт. Він не має бути, вона опукла. Вона буде рівно застелена, щоб це воно було прям в дорогу. Щоб не по-перше, не пошкоджувати саму яму, не робити наступного року. Ну, хоча ямочний ремонт – це взагалі проблема, в цивілізованих країнах немає. Але скудність ресурсів спонукає. Так, разом з тим, щоб збільшити і довготривалість життя цієї ями, і не робити аварійної ситуації на дорогі, воно має відповідно бути зроблено. Ось, їздять, досліджують і сигналізують, і такий інформаційний вплив дуже впливає. Я взагалі дуже раджу людям, будь-який ремонт, який починається, відбуватися в громаді, їздити, дивитися, це ефективно працює. Це ефективно працює в Слов'янську, ефективно працює в Часов'ярі. Намагатися контролювати цей процес? Аматорські, а потім все прийде до професіоналізму. А от яким чином? От приїжджаєш, треба читати норми будівництва. На українській, правді, є хороша стаття, яку ми видавали, хороші дороги проти плохих дорог. Ось, дуже хороша стаття. Та проблема, що треба просто в'їхати в саму норму держави, які ці там дуже складно. Але разом з тим, вже наявність громади, і от як це Слов'янська громада робить, з лінійкою приїжджає, вирівнює рівень цього
Потім, наприклад, лежить яма з ресурсом, з тим, які стелиться дорога, просто залишається. От у нас осталось. Як це? Ви вираховували, хто за це платить, чому? Викликається патруль поліції. Поліція відповідальна за ремонт, вона приймає запити від громадян, звернення, заяви, от пишеться заяву. І має приїхати на місце. Вона має приїхати на місце, пишеться заява, чому у нас частина дороги, або чому у нас відгалуження незрозумілої дороги, яке немає в плану, до якогось прокурора. Що це таке? Дуже часто, до речі, роблять. Ось. Тобто будь-яка фотофіксація, відеофіксація порушень теж сприймається. А потім голови міста, як Слов'янська, він взагалі там на нарадах прямо от нервував, казав, що до нас ніхто не прийде ремонтувати. Приїжджають ремонтувати, роблять набагато краще. Є в них такі психологічна емоція, вони обурюються, що це громада приїжджає, дивиться за ці дороги. Хоча це має голова в першу чергу робити. Він відповідальний, він має приїжджати і судитися, якщо розпорядником, але вони не судяться, вони мають певний. На жаль, маємо закінчувати вже нашу розмову. Коротенько, наскільки активно підключаються жителі міста? Дуже активно, дуже активно, але активність залежить. І тут я б раджу всім, хто хоче займатися проблемою вирішення міст. Ефективність залежить від продуктивності, що ви дійсно змінили. Чим більше ви на початку буде 5-10 людей долучатися до вашого, може навіть 2, може ваш друг тільки ви і ваш друг, а може тільки і ви. Але тільки ви побачите, що ви можете вирішити проблеми, і люди побачать на конкретних прикладах, що ви вирішите, буде більше людей долучатися. Стимул і мотивація. Так, це психологія, і вона працює так. В цьому процесі дякуємо вам дуже за розмову. Валентин Красноперов, координатор руху «Сильні громади» і координатор соціального проєкту «Ефективне місто», був гостем нашої студії.